Все починається з гарного настрою. От встаєш, ніхто тобі його не портить. Сніданок, помив голову тут. І пішов в люди. Феномен український. Казка цього разу мені сподобалась дуже. Я це не скриваю, мені подобається казка, привіт. Ще мені подобається класична музика. Чомусь зараз я от саме на класичній музиці. Пенні Хіл дуже подобався в дитинстві. Я дивився його фільми і завжди казав, я буду знімати такі фільми. Я вже до нього привик. Коли я тільки приїхав, якось не вистачало тої природи, яку я лишив. Мені її бракує, от вийти в ліс, подихати. Я тепер розумію, для чого я просто брав машину, їхав в ліс і там годинами ходив. Зараз мені цього бракує, але можна це питання вирішити. Навколо Києва так само є дуже гарні ліси. Я просто не знав, що тут можна таке саме робити. Я тільки з офіса додому, ну і по офісах. Він мені подобається, він стає такий мій рідне місто. І я тільки зараз можу сказати, я їду додому до Києва. Бо я не міг навчитися того говорити 3 роки тому. 3 роки мені пішло. Справа в тому, що я такий дуже однолюб, прив'язуюся до одного, і я люблю так сильно, по-справжньому. Я не закриваюся ні від нікого, з якимись дуже молодими, прогресивними і цікавими. Або з кимось за кордоном. Не буду говорити наперед, бо можу дати собі зараз програму. Хай щось вирішить вище, щоб це було хіт і позитивно, і гарно.